Вітаю. Другий варіант мій батарейки я вирішив зробити на по принципу, як зроблений акумулятор мобілки ленточний, щоб збільшити максимальну площу. От я взяв один контакт, там алюміній у мене. Як бачите, він дзвониться. Електроліт. Абсолютно сухий. Я рукою проводжу. Спеціальна склейка в мене є для цього. Потім я буду класти другий електрод. Ну, сепаратор. Це як потрібно. От такої довжини. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Тобто це перший раз. Я показую сам процес, а не результат. Ось другий електрод тут. Цієї батарейки буде. Ну, вона така доволі длинна. Довга, менше метра, ну, чи майже метр. Ну, я замахнувся, звісно. Ну, спробую. Один із умов для того, щоб все вийшло, потрібно цей електроліт здавити. В цьому є проблема. А так, в принципі, проблем особливих немає. От тут у мене другий електрод показує. Спеціально розгрібаю. Бачите, ось алюміній. Вся суть це в електроліті. Все інше це технологічні проблеми, яких дуже важко вирішити в домашніх умовах. Тобто успіх в домашніх, так сказати, цих батарейках саме полягає в тому, щоб конструктивно їх можна було виконати. Навіть достати такий електрод, просто його якось з'єднувати, це ще проблема.